телевізійні новини Миколаївщини продовжують для вас свою роботу. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. У Миколаєві без узгодження з міською владою на фасаді будівлі міськради кілька людей вивісили два червоно-чорні прапори. В міськраді коментувати подію не стали, обмежились заявою на офіційному сайті, в якій йдеться, що червоно-чорний прапор відіграє значну роль в історії держави. На сході країни під ним боронять Україну добровольчі формування. Втім, цей прапор, при всій повазі до його славетного минулого і сьогодення, не має статусу державного. Тому не може бути використаним в якості державної символіки. Внаслідок звернення до правоохоронних органів відвідувача міськвиконкому і на дотримання чинного законодавства червоно-чорні прапори і прапори Євросоюзу з будівлі Миколаївської міської ради були зняті. На місце прибуло декілька екіпажів патрульної поліції. Дійсно, прапори були вивішені, але вивішені вони були не санкціоновано, тобто без погодження. Таким чином, наряд патрульної поліції попросив прибрати дані прапори. Тобто на місці жодних порушень громадського порядку не виявлено. Громадяни погодились з патрульними, без всяких проблем прибрали та заховали прапори. Фірма «Євротранстехсервіс» продовжить обслуговувати 54-й маршрут, який з'єднує центральну частину Миколаєва з мікрорайоном Матвіївка. Перевізник веде перемовини з управлінням транспорту міської ради і висуває чиновникам певні умови. Чи порозумілися між собою сторони, дивіться у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини о 19-й годині. Фотозони, вікторини, рухливі ігри та майстер-класи. У дитячому містечку Казка влаштувала благодійний захід для дітей та їх батьків – фестиваль «Маскот Хендс». Організатори, учасники англомовного табору «Маскот» збирали кошти, аби допомогти людям з інвалідністю. Англомовний табір «Маскот» зібрав підлітків з 21 області України. Тиждень проводили заняття на базі Чорноморського університету імені Петра Могили. Обговорювали соціальні проблеми, з якими зустрічаються підлітки. Булінг, дискримінація, вживання наркотиків, алкоголю тощо. В останній день навчань учасники мали самостійно обрати та реалізувати соціальний проєкт. Вони самі обирають проєкт, я просто хочу сказати, вони самі його готують, ми лише допомагаємо їм. І цього року вони самі обрали проєкт, який буде направлений на допомогу дітям та людям з обмеженими можливостями. І тут ми будемо це робити для діток та їхніх мам та тат, які приходять сюди в парк Казка. Захід відбувався за підтримки американських партнерів із Корпусу миру. Сам цей проект, він проходить багато років у Миколаєві, і основна його задача – саме навчити дітей тому, як робити соціальні проекти. Ми їм даємо можливості для цього, і саме цей проект направлений на дітей і дорослих з обмеженими можливостями. І зібрані кошти будуть направлені саме в локальний центр фонду соціального захисту інвалідів. У касті розмістили декілька станцій, де усі бажаючі мали можливість пограти у рухливі ігри, сплести собі брасве, зробити зачіску чи помалювати крейдою. Нікітова робота, чому тебе зміняв? 12-річний Леонід Маховський прийшов на захід з другом. На творчій локації їм запропонували помалювати крейдою. Леонід займається вітрильним спортом, тому і на асфальті зобразив яхту. Мені подобається малювати, тому що я малюю, малюю постійно яхточка. Я зобразив яхту, на якій ходять діти, та їм теж подобається ходити на яхті. А 9-річна Анастасія Скорок спробувала свої сили на спортивній станції. Я кидала кульки в свинок із мультику Angry Birds.
Далі я кидала м'ячик у бутилку, щоб попасти. Зразу в мене не виходило, але потім все вийшло. Мені сподобалося, тому що було дуже цікаво і весело. Окрему локацію «Звичайний день звичайних людей» організатори присвятили людям з обмеженими можливостями. Ми даємо можливість дітям спробувати себе в ситуаціях, які люди з обмеженими можливостями зустрічаються кожен день. Наприклад, у нас є на одній нозі прострибати коло з перешкодами, тоді з заплющеними очима пізнати предмет, вгадати, що це. Заплющеними очима свою неробочою рукою намалювати сонечко, квіточку і так далі. І без слів пояснити слово. Усі зібрані на заході кошти передадуть до Миколаївського обласного відділу Фонду соціального захисту інвалідів. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» буде присвячений психологічній допомозі демобілізованим учасникам бойових дій. Як військові комісаріати Миколаївщини організовують роботу задля психологічної допомоги демобілізованим учасникам АТО? Чи працюють психологи із родинами військовослужбовців? Та наскільки взагалі українське суспільство готове сприймати подібний вид допомоги? Ведуча «Тема дня» Катерина Лисюк говоритиме про це із спеціалістками групи морально-психологічного забезпечення та зв'язку з громадськістю Миколаївського обласного військового комісаріату Ольгою Кадимською та Оксаною Царик. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі.